Віктор разом із односельчанами вже кілька днів працює над укріпленням окопів, які зможуть використовувати сили оборони. Допомагати треба армії і солдатам тим, що і на фронті. І тут треба допомагати теж. Головне, аби бажання було. Я думаю, не важко. Потримати лопату і молотка. Там тяжче на передовій. Вранці земля замерзла, тож справа просувається не швидко. Коротше, задержується, вже досить доробили б це, якби було, не було морозу. Головне у цій роботі, жартують чоловіки, розуміти, для чого потрібні молоток, сокира та лопата. Треба, щоб молотком по пальцю не попав. Це навики треба. Ну, і щоб лопату міг в руках тримати. І все. Тут всі роботи, би тільки не стояв. Вже воно майка прилипає, треба доски принести, стовби, протисати, щоб залізла доска туди. Різдорово, тут всі різдоробочі, тут спеціальності нема конкретно. Усі, хто тут працює, волонтери. У час війни, кажуть чоловіки, намагаються допомагати військовим. Це дуже важливо, це напрямок. Це напрямок з Білорусі, ми чекаємо наступ. На заклик селищної ради допомогти відгукнулися 10 добровольців. Все робити, все підряд, доски закладати, лопати. Що підходить, це треба робити. Та вже тут все обще. Хто що сватив, то тим то й робить. Із технікою та будівельними матеріалами допомагають місцеві жителі та підприємці. Купувати для бліндажів деревину, кажуть у селищній раді, дорого, тож шукають вихід із ситуації. Були сильні снігопади, дуже було поломано багато дерев. І ті дерева ми ріжемо, використовуємо для будівництва бліндажів. На влаштування даних бліндажів громада не витратила ще ні копійки. Все заготовляємо своїми силами, все працюємо своїми людьми. Як зводити фортифікаційні споруди та облаштовувати їх, селянам підказують військові інженери. Це чисто трансея, щоб побігти і не обсипали. От до цієї поріди, так? Ну, плюс-мінус. На цьому місці буде взводно-опорний пункт. Поруч розташують блокпост. Як правильно зробити код, як побудувати бійницю, що потрібно для бліндажа. Оці всі моменти, да, ми керуємо, ми допомагаємо. Має бути тут і місце захисту особового персоналу, і місце для ведення, не дай Бог, якщо вже прийдеться і вогню, і для укриття, і місце для огляду транспортних засобів. Оборонні споруди будують також інші громади на Волині, на напрямках, де потенційно можуть наступати ворожі війська з боку Білорусі. На цій ділянці селяни вже облаштували 300 метрів укріплень. Усе огородять та замаскують. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.